It's Natalia Buzova's class. Today we are going to talk about phrasal verbs with get. Отож, сьогодні ми говоримо про фразові дієслова зі словом get. Перша частина таких фразових дієслів. Якщо подивитися уважно, то можна зрозуміти, що все слово get буде з якимись хвостиками. Get ahead to be successful in the work. Досягати успіху в роботі. Get away. Покинути щось, піти звідкись. Get along with – бути в гарних стосунках з кимось, ось to have friendly relationship. To get through – to be connected by phone – бути зв'язаним по телефону. Get somebody down – to make somebody feel sad – зробити так, що хтось почувається сумно. До речі, якщо забрати somebody, просто get down – це щось зрозуміти. А якщо somebody, когось тут буде слово, тоді це когось зробити сумним. Get across. Make people understand something. Зробити так, щоб люди розуміли щось. Get over. To overcome, перебороти, to recover, вилікуватись від чогось. Get around. To travel lots of places. Подорожувати до багато місць. Як же все це запам'ятати, ці away, along with? Психологи кажуть, що перший раз треба просто прослухати, проговорити всі ці слова, але в реченнях, щоб пам'ятати ситуації, в яких вони використовувались. Отож, I will get ahead at work with this project. Що ж буде в результаті цього проєкту? Звісно, я досягу успіху на роботі. I will get away from work as soon as I can. Як тільки зможу, я з роботи піду. Get away. I can't get along with the neighbors anymore. Більше я не можу зі своїми сусідами бути в гарних стосунках. I got through to wrong department. Мене зв'язали по телефону з неправильним відділенням. Ось, got through. Rainy weather is getting me down. Дощова погода робить мене сумним, засмучує мене. Is getting me down. Get across. The teacher couldn't get her ideas across to the students. Вчителька не могла донести свої ідеї учням. I'm getting over the flu. Я виліковуюсь від грипу. I will get around. Я буду подорожувати з міста, from town to town, до міста. Сьогодні оце це прослухавши і повторивши, завтра потрібно через день, а через добу потрібно ще раз вімкнути і все це ще раз послухати. Потім психологи кажуть, можна повернутися через 10 днів, повторити ще раз, і всі ці слова залишаться у вас в голові. Повіримо психологам, а й перейдемо до інших порад і до деяких інших дієслів фразових зі словом get. Порада наступна. Можна подивитися на англійський варіант речення і на український варіант, тому що наша пам'ять запам'ятовує, що було ліворуч, що було праворуч. Ще краще це завдання виконати потім, перевірити себе, наскільки ви запам'ятали по свіжих слідах. Тобто зразу, як тільки ви прочитали англійською, українською, виконали цим же завдання, завтра все рівно, як кажуть психологи, повернутися до цього завдання, прослухати, ще раз перечитати, виконати завдання, потім повернутися через 10 днів, і в голові мають залишитися і ці слова. Отож, дивимось. When we got back to the room, she had already left. Коли ми повернулися до кімнати, вона вже вийшла. Повернулися, got back. The police let him get away with only a $10 ticket. Поліція дозволила йому втекти лише з квитком у $10. Look, our plane is getting in now. Подивіться, наш літак зараз сідає. Students have to get up when the teacher comes in. Учні повинні встати, коли входить вчитель. We have to get together for our presentation on Friday. Ми повинні зібратися на нашу презентацію в п'ятницю. Please return the book when you got through it. Будь ласка, поверніть книгу, коли ви її прочитаєте. My father stopped the car and got out. Батько зупинив машину і вийшов. Does Ken get along with his parents?
Чолодная зі своїми батьками. We couldn't get down what the teacher said. Ми не могли зрозуміти, що сказав учитель. They got off the bus and walked to school. Вони вийшли з автобуса і пішли до школи. До речі, a got off вийшли, got on зайшли. It's getting dark. Темніє. I'm getting tired. Я стомлююся. Ось теж, до речі, в цих фразах теж зустрічається слово get. Корисним також є просто записати. Коли ви записуєте, працює ще моторна пам'ять, тому можна записати, але не пишіть просто got back, get away, пишіть речення, тому що пам'ять тримає міцно те, що було в якійсь ситуації. Далі переходимо до завдання. Ці ж речення зараз, але чи вдалося їх уже поки занести в короткотривалу пам'ять, що ми пам'ятаємо лише зараз. Отож, when we got, коли ми повернулись назад в кімнату, ось воно got back. The police let him get, відпустила його, get away. Look, a plane is getting, заходить на посадку, сідає in. Students have to get, when the teacher comes in, мають встати, get up. We have to get, зібратися всі разом, together. Please return the book when you got, коли ви її проглянули, through, прочитали. My father stopped the car and got out. До речі, у нас got off, ми виходимо з якогось виду транспорту, з автобусу, з тролейбуса, з машини ми got out. Does Ken get along в гарних стосунках з батьками? We could not get, ми не могли зрозуміти, get down. Пригадуєте, get somebody down, це було когось засмутити, а get down, зрозуміти. They got, вийшли з автобуса тепер, так, off the bus and walked to school. Можемо себе перевірити, і ми бачимо, що у нас все 100% правильно. Ви можете, я на цей тест дам посилання під цим відео в коментарі, ви можете зробити на сьогодні, виконати цю вправу, класнувши на її виконання ось тут. Можна сьогодні ж також спочатку ще раз подивитись правильні відповіді, а потім тільки виконувати вправу. Не забудьте, що треба завтра, саме завтра, як радять психологи, повторити це завдання, потім повернутися через 10 днів, і перша частина фразових дієслів і слова get залишиться у вашій пам'яті.